Судові розгляди у справі вбивства Сергія Спечинського тривають. Чергове судове засідання у кримінальному провадженні стосовно обвинувачених за частиною 3 та 4 статті 187 Кримінального кодексу України, пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України відбулося 16 січня. Обвинувачення вчинення кримінальних правопорушень злочину передбачено частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України та пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Відповідно до статті 338 Кримінально-процесуального кодексу України, у зв'язку з необхідністю надати можливість обвинуваченим та їх захисникам підготуватися до захисту проти нового обвинувачення, судовий розгляд відкладено на 28 січня 2020 року на 10 годину ранку. Нагадаємо, жорстоке вбивство молодого хлопця, 20-річного Сергія Спечинського, який працював заправником на місцевій АЗС, відбулося 25 лютого минулого року.